Allez-y, debout. Et ensemble, ensemble, ensemble. Allez, on monte, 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 on monte. Today is a very special day. On one hand, we celebrating that we can open our house after 2 years of the pandemics. But we also today, as already for 2 months, we share our house, our hearts with Ukrainians who fight their war for the same values as Europe was created on. We appreciate very much assistance we are getting from the European Union, its member states, in providing weapons necessary to repel the Russian aggressor, in financial, economic, humanitarian assistance, including assistance to those Ukrainians who were forced to leave their country. We might say that at the battlefields of Ukraine, the future of Europe, to a large extent, is prosperity, is security, is being decided. It's quite clear that for us it's an existential threat. We are defending our freedom, our liberty, but we are also defending our European choice. З артистами приїхали три групи. У нас тур називається «Дякую». Це тур солідарності з європейськими народами. І сказати дякую, мерсі європейцям, тому що вони дійсно підтримують Україну і емоційно, і матеріально, і зброєю. От. Але ще ми приїхали сказати, що нам треба дуже швидкі рішення. І те, що світ нас підтримує, це дуже добре, але кожну секунду, кожен момент гинуть наші люди, невинні жертви, і діти, і люди похилого віку. І треба терміново давати допомогу, треба терміново давати коридори. І це дуже-дуже-дуже важливо. От, і це я хочу зі сцени сказати. Отже, сьогодні ви будете давати великий концерт тут просто в центрі Брюсселя. Так. Що ви, які пісні ви включили в програму? Будемо виступати в центрі Європи і співати українських пісень. І безумовно буде звучати і «Весна», і «Країна мрій», і «Червона калина». А повстанські? І повстанські пісні зараз співаємо, і зараз вони дуже-дуже актуальні, як ніколи. Це Україна переживає такі важкі періоди, але це вже не перша війна, і ми дуже сподіваємось, що наша... Те, що весь народ український і весь народ європейський, світовий повстав проти зла, що це буде остання війна на землі взагалі. Ми за це дуже-дуже молимось.